Помстилася за подругу та лишила життя товариша по чарці. Вранці в Одесі затримали жінку, яка обґрунтовано підозрюється у жорсткому вбивстві. Труп з чисельними колотими ранами виявили сьогодні в кущах на вулиці Тіністій. Поруч була порожня пляшка горілки, яку учасники конфлікту випили до кривавого інциденту. Затримана розповіла, що схопила ніж, аби провчити чоловіка за нанесену подрузі образу. Он ее обидел. Мы спали, и он ударил ее ногой. Она не помнит, мы были пьяные, она не помнит. На второй день мне знакомая говорит, а знаешь, кто ее ударил? Такой-то, такой-то. Она ушла, я вернулась назад, взяла нож и начала его штрихать. Сколько раз, я не помню. Может, 8, может, 10, я не знаю, много раз. Я его везде, и в шею, и в бочину, и в сердце. Я не знаю, я его несколько раз колол. А за кілька годин встановили особу, яка вчинила даний злочин. Нею виявилась 60-річна жінка. Зараз її дії кваліфіковані за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство. На теперішній час вона затримана за статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України.